Вітаю! В ефірі програма City News. Проєкт, в якому ми проводимо огляд дніпровських медіа. Цього тижня в Дніпрі, крім аномальної пилової бурі, відбувся справжній балконопад та обвал фасадів. У телеграм-каналі «Дніпро Оперативний» опублікували декілька відео стосовно ситуації з фасадами в Дніпрі. Центр Дніпра руйнується буквально на очах. Фасад ледве не впав на голови перехожим. Лише погляньте на розмір цеглини, яка шарахнулась з висоти на тротуар. А тепер уявіть, що було б, якби в цей момент там йшли люди. Міцні господарники, агов, куди дивимось? Чи це такий флешмоб у вашому виконанні? Середмістя Дніпра вражає неповторною архітектурою фасадів і водночас наражає на небезпеку, особливо балкони. З них то липнина сиплеться, то цегла відпадає, а й то вся конструкція. Про небезпеку над головою у сюжеті журналістки телеканалу «Д1» Ольги Ховрич. У середмісті Дніпра справжній балконопад. Цього разу не втрималася аварійна конструкція будинку номер 100 по проспекту Дмитра Яворницького. Перші цеглини і шматки арматури попадали на пішохідну зону з боку вулиці Княгині Ольги ввечері останньої неділі вересня. Руйнування продовжилося і вночі. Основний удар на себе прийняла захисна сітка, натягнута над входом до аптеки. Дивом, ніхто з перехожих не постраждав. Зараз вирішуємо, як далі бути. Намагаємося зв'язатися з хазяїном квартири, чий балкон падає, розвалюється на очах. Пытаемся связаться с городом, чтобы предоставили нам какую-то помощь по разбору балконов. Решаем сейчас эту ситуацию, пытаемся разбираться, как дальше быть. Ця багатоповерхівка 53-го року забудови. Окремі її елементи руйнуються не вперше, каже Дар'я. Та щоразу стають більш масштабними. Міська влада про аварійність будинку знає. Ось тільки допомагати мешканцям не поспішає. Попередні обвали, ну таких серйозних обвалів не було до цього. Тобто це зараз от почали балкони сипатися прямо серйозно. Тут як би всі знають, в якому стані у нас дом, всі бачать це. А зараз воєнне положення у нас, як обычно. Через це всі говорять, що балкони не на часі. А поки дніпряни з острахом обходять місце нещодавнього обвалу. Зізнаються, лячно проходити поблизу таких будинків, які через свою аварійність несуть небезпеку. Ужас, ужас. Це ненормально. Мабуть, потрібно робити ремонти які-то хоча б раз в 3 місяці, як раніше це було. Звісно, страшно обходило воно. Це зараз пішоходи звертають увагу на аварійні балкони будинку, бо шматки цегли та арматури, які попадали на тротуар, до обіду ніхто не прибирав. Чекали на відповідні служби, щоб зафіксувати масштаби руйнувань. Та марно, поки лишаються наодинці зі своєю проблемою. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський, новини Д1. Вірусне відео розповсюджується в соцмережах. Відома дніпровська правозахисниця попередила про шахрайську схему. Про це телеканал Д1 дізнався з допису правозахисниці з Дніпра Юлії Сегеди на її особистій сторінці у соцмережі. Увага, шахрайство! В різних соцмережах розповсюджується вірусне відео. В ньому йдеться про те, що ніби відповідно до закону 2292 всі громадяни, які від початку повномасштабного вторгнення не виїжджали за межі України, отримують по 15 тисяч гривень. Заявку на грошову допомогу через відповідний телеграм-канал ніби можуть подати навіть родичі. Це шахрайство. Закон 2292 дійсно є, але він про меморіальні кладовища. У разі виконання умов, що пропонуються шахраями, вони отримують доступ до вашого пристрою та далі до банківських карток. Попередила українців про нову шахрайську схему правозахисниця. Тож, шановні, будьте обачними, перевіряйте усю інформацію, яку ви бачите, читаєте та поширюєте в соціальних мережах, довіряйте лише перевіреним джерелам.
Дніпропетровщина прийняла чи не найбільшу кількість вимушено переміщених осіб за весь час повномасштабного вторгнення російської армії в Україну. Журналісти з «Інформатора» вирішили поцікавитися думкою дніпрян з цього приводу. Я б сказала, що це один із основних міст України, де дуже багато-багато переселенців. Це дійсно так. Допомагаємо, як можемо, місцеві речі, ліки. В мене є подруга, яка сюди недавно приїхала, і я їй наш двір показала, навіть мій етаж. Люди в основному дуже хороші люди. У мене сусіди переселенці з Бахмута, напроти мене живуть отличні люди на самом деле. Ну, не п'ють, не курять, дітей воспитують, в школу ходять, ніхто на них не жалується. І лучший друг у мене переселенець з Маріуполя, ми зараз не в цьому коледжі учимося. Тоже мальчик хороший, тоже не п'є, не курит, спортом займається, всі люди хороші. Чи є в вашому оточенні переселенці і чи викликають вони незручності? Нема, не викликають. Сусіди в нас, я бачила переселенці. Нормальні люди, нормальні без всяких. Можна з ними общатися, можна. Я вважаю, що людей треба приймати, наші люди. Як везу сюди Курську область, я не хочу. Я не хочу, щоб вони заселяли, а наші, треба нам допомогти їм. Є оточення, товаришуємо, дружимо, співпрацюємо, так що все добре. Думаю, що людям треба допомога в будь-якому випадку, тобто треба допомагати, як можеш. На Дніпропетровщині 16 військових отримали протези спортивних стоп, завдяки яким можуть вести активний спосіб життя та продовжувати служити. Детальніше у матеріалі наших колег із «Суспільне Дніпро». Перші кроки на своєму новому спортивному протезі робить 24-річний військовий Максим. Чоловік з початку повномасштабного вторгнення воював в лавах Нацгвардії на Харківщині. За цей час двічі був поранений. У травні цього року травма призвела до ампутації лівої ноги. Тиждень тому Максим отримав постійний протез, тож жартує, що не звик до того, як дали ще один. Різниця чувствується. Мені все дуже сильно подобається. Вона така, більш практична, більш герметизуюча, пом'якше, просто ще з моїм видом ампутації дуже сильно вдавлю, то набагато легше ходити. Чим швидше стану на ноги, тим швидше почну повноцінно жити. А це вже пробує бігати на спортивній стопі Олександр. Чоловік на протезі вже майже рік. На війну пішов добровольцем та долучився до 128-ї бригади ТРО. Поранення отримав через артобстріл РФ. Каже, протез йому не заважає вести рухливий спосіб життя. Але зі спортивною стопою почувається незвично. На тій стопі є як п'ятка, перекат. А тут хочеться стати на п'ятку, а воно не дозволяє. Одразу не побіжиш, треба звикнути, як на нього спиратись, щоб вчитись, як на протезі, бо воно, я теж думав, що ти станеш на протез і пішов, а ні. Спортивні стопи військовим встановили одразу на місці. Вони можуть це робити і самостійно. Потрібно лише підігнати по висоті, розповідає протезист Максим. Одна стопа витримує навантаження до 125 кілограмів. Це силова, виходить, йде на, для кросфіта. Человек может на ней заниматься. Другая стопа, она чисто для бега получается. На жаль, хлопцям, у кого бедро, она не подходит еще. Стопи безкоштовно встановлюють завдяки реабілітаційному проєкту U-Plus System. У різних містах провели 11 заходів зі спортивного протезування, розповідає керівниця Олександра Мостепан. На Дніпропетровщину приїжджають вдруге. Каже, завдяки цим стопам військові ведуть активний спосіб життя та продовжують служити. Окрім цього, представники проєкту підтримують чоловіків у інший спосіб. Ми почали робити спортивні різноманітні заходи, не тільки пов'язані з протезуванням, а просто як збиратись разом. І ми за це літо провели 3 таких кемпи виїзних, і вони пробували себе в різних видах спорту. Ми за цей час зрозуміли, наскільки вони охотно пробують нові активності, наскільки це подобається.
На сьогодні встановили понад 350 спортивних стоп. На Дніпропетровщині цього разу їх отримали 16 військових. Далі планують відвідати Чернігів та Кропивницький. Вікторія Пінчук, Дмитро Солодовник, Суспільне, новини Дніпро. Титани з Дніпропетровщини вибороли першість на всеукраїнських змаганнях. Про це повідомляє телеканал Д1 з посиланням на начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергія Лисака. Оборонці з Дніпропетровщини перемогли у змаганнях «Титани.UA», що цього разу проходили у Луцьку Волинської області. Змагалися 12 команд із різних регіонів. У кожній по 3 оборонці. Звання найсильніших вони відстоювали у декількох дисциплінах – жим, гирі та штанги, аеробайк та веслування. Головний рефері Василь Вірастюк разом з іншими суддями слідкував за часом виконання та технікою учасників. Наші титани викладалися наповну. Зрештою, посіли почесне перше місце. Друге та третє за воїнами «Серце Азовсталі» та «Буковина». Продовжуємо новинами спорту. Легкоатлетка з Дніпра Ярослава Магучих стала найкращою спортсменкою вересня цього року. Враховуючи досягнення спортсменів, експертна комісія НОК України визнала найкращою спортсменкою вересня 2024 року Ярославу Магучих, чемпіонку фіналу діамантової ліги з легкої атлетики у стрибках у висоту. Про це телеканал Д1 дізнався із повідомлення Національного олімпійського комітету України. Її особиста наставниця Тетяна Степанова стала найкращою тренеркою місяця, що минув. Цьогоріч Ярослава Магучих стала лауреаткою спортивного місяця вже втретє. Комісія НОК України високо відзначила її досягнення у червні та серпні. До інших тем. Мешканці Дніпропетровщини можуть проголосувати за дизайн марки до Дня волонтера. В «Укрпошті» дослухаються до думки громадян. Цього разу вирішили запитати в українців, яким саме має бути дизайн марки до Дня волонтера. Пропонують обрати серед 7 ескізів, які дійшли до фіналу. Маємо 7 фіналістів, і якщо відверто, обрати найкращого буде непростим завданням. Видно, що в кожен ескіз художники вклали душу та історію, тож і обирати будемо серцем, написав гендиректор «Укрпошти». Опитування анонімне і міститься на особистій сторінці Ігоря Смілянського у ТГ-каналі. Проголосувати можна до 8 жовтня включно. А 9-го будуть оголошені результати, і українці дізнаються, який ескіз із запропонованих 7 переміг і хто його автор. На цьому програма City News завершується. З вами був Олексій Доніченко. Читайте та дивіться перевірені джерела. Слідкуйте за нами у соціальних мережах Facebook та YouTube. Побачимось на телеканалі Д1.